обставин. Сьогодні оточуючі люди будуть питати вашої поради. До вас можуть також звернутися завершальним голосом. Ви сьогодні практичні і бачите вигоду в певних інноваціях, так само, як і можливі невдачі. Тілець. Сьогодні ви використовуєте прекрасне відчуття рівноваги, щоб оцінити деякі справи, що потрапили в поле вашої уваги. Збір нової інформації і перевага мудрих порад допоможуть зробити правильний вибір. Близнюки. Можливо, ви вже замислювались про те, щоб взяти когось в ділові партнери або приєднатися до якоїсь робочої групи. Подумайте про тимчасову співпрацю. Обговорення за круглим столом зараз буде дуже конструктивним. У вас достатньо енергії, щоб домогтися бажаного, і буде неважко направити її в потрібне русло. Рак. У повітрі буквально висить перечуття того, що клієнт погодиться на ваші умови або проєкт принесе відмінні результати. Справи йдуть все краще і краще, і ви бачите в цьому хорошу тенденцію. Розмови на роботі на тему релігії або політики – не найкращий вибір. Хтось із колег може отримувати задоволення від розпалювання конфліктів, так що будьте обережні. Лев. Довіртеся своєму бізнес-чуттю. Не дозволяйте кому-небудь умовити вас на те, що, на вашу думку, не відповідає вашим інтересам та інтересам вашої родини. Ваше вміння розібратися в новому обладнанні разюче. Вас можуть попросити вплинути на начальство в закупівлі цього обладнання, яке стане необхідним інгредієнтом для кращого ведення бізнесу в найближчому майбутньому. Діва. Це відмінний час для планування та підчищення хвостів. Ви позитивно дивитесь у майбутнє і завдяки налагодженим бізнес-контактам і успішним зустрічам опинитесь у вигідному становищі. Терези. Дуже важливо сьогодні докласти максимум зусиль до роботи. Начальство спостерігає за вами. Подбайте про будь-які перепони, які можуть уповільнити ваше просування до мети. Скористайтеся будь-якими можливостями у сфері спілкування та співпраці. Скорпіон. Зверніть більше уваги на деталі. Дуже важливо проявити себе найкраще. До кінця місяця ймовірність підвищення зарплати або просування по кар'єрних сходах. Позбавтеся від стресу за допомогою прогулянок на свіжому повітрі в обідню перерву. Постарайтеся не перевантажувати себе справами. Стрілець. Можливо, ви з нетерпінням чекаєте подорожі. Коли всі йдуть додому, ви хочете сходити в гості або прогулятися. Ваша прогулянка буде супроводжуватися позитивною енергією. Якщо ви сьогодні працюєте, то можете поділитися з колегами своїми ідеями про те, як домогтися ще кращого ефекту від роботи. Козиріг. Сьогодні робіть побільше перерв, щоб швидше мислити і показувати себе оточуючим в найкращому світлі. Можливо, у другій половині дня ви візьмете участь у письменницькому проєкті. У цього проєкту буде більше позитивних результатів, ніж ви думаєте. Водолій. Сміливість і стабільність дуже важливі для вас. Ви шукаєте ці якості в інших і проявляєте їх у роботі, яку виконуєте. Об'єднана енергія допоможе проявитися вашим унікальним і незвичайним якостям. Риби. У вашому сприйнятті бізнес розвивається досить швидко, однак начальство може скаржитися на затримки. Ви все ж тримаєте під контролем, ви дуже ефективно трудитесь разом з іншими людьми, але сьогодні в день ви захочете виділити трохи часу для себе. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня на все добре!